Подивіться на Рене Руссо, як можна так чудово виглядати в 63 роки. Знаменита актриса зчинила фурор на прем'єрі свого фільму «Все тільки починається». Актриса продемонструвала ідеально струнку фігуру. Довгі ноги Рене підкреслила чорними шкіряними штанами. До брюк актриса одягла чорний светр з білими аплікаціями у формі сніжинок і оголеним плечем. Компанія Pantone назвала головний колір 2018 року. Ним стане ультравіолет. На думку експертів в області кольору, це саме те, що потрібно зараз світу. Виконавчий директор Pantone Леатріс Ейсман розповіла: «Ми хотіли б вибрати щось таке, що вселяє надію і дає натхнення». Компанія Pantone прогнозує кольорові переваги споживачів з 2000 року. Легендарна група U2 дала концерт в берлінському метрополітені. Ірландці виступили як прості вуличні виконавці. Боно і Едж увійшли у метрополітен на станції Олімпія Стедіон. Потім проїхали кілька станцій і вийшли на Deutsche Oper. Поки легенди року їхали у вагоні, з ними встигли поспілкуватися фанати. Все відбувалось у звичайній обстановці без пригод. Коли U2 вийшли на Deutsche Oper, вони виконали три свої пісні, включаючи всіма улюблений хіт «One». Їхній виступ був абсолютно безкоштовний, і їх виконанням змогли насолодитися місцеві жителі, які в цей момент знаходились в підземці. Бренд Крістіан Лабутен створив нову колекцію зі студії Walt Disney в честь виходу фільму «Зоряні війни. Останній джедай». Дизайнер випустив колекцію пар черевиків, які будуть присвячені головним жіночим персонажам фільму. Дизайнер зазначив, що створював дизайн взуття не тільки для героїнь, а й для актрис, які їх грають.